Всім привіт, у мікрофона Інскрейн і в Epic Games розпочалась роздача другої таємної гри. І як я й говорив у своєму попередньому відео, цією грою стала Farming Simulator 22. До речі, в Epic Games роздають ще одну гру, а саме стратегію: Warhammer, 4000, Gladius, Relic War. Посилання на цю гру я залишу в описі, але розповідати про неї не буду, так як думаю, багатьом вона буде просто нецікава. Ну а тепер трішки про симулятор фермерства. На початку гри вам буде доступно три початкові локації на вибір, а саме село на півні Франції, Франції, маленьке американське містечко і гірський регіон Швейцарії. Від того, яку ви локацію виберете, буде залежати ваше початкове обладнання і економіка на ринку. Після вибору локації ви можете приступати до роботи. Наприклад, ви можете купити свій перший трактор і культиватор, щоб обробити землю, потім посіяти пшеницю і в кінці зібрати весь врожай і продати його на ринку. Але це не вся робота, якому доведеться робити. Вам потрібно також буде доглядати за тваринами і зіштовхувати сезонними труднощами, такими як приберем. Рання снігу на гроші, які ви заробите, можна купляти нові поля, а також техніку. До речі, техніка і інструменти для обробки полів абсолютно всі ліцензійні. В грі також присутні мультиплеєр і величезна кількість крутих модів від ком'юніті гри. З приводу української локалізації її, на жаль, немає. Загалом, якщо вам цікаво випробувати себе в ролі фармера, то можете сміливо забирати цю гру і розпочинати свою кар'єру. До речі, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бути в курсі новин з приводу наступних таємних ігор від EPI Games. Як тільки буде якась інфа. Або злив від якогось інсайдера, я відразу запишу відео. Також по бажанню можете підтримати відео лайком і коментарем. А з вами був Інскрейн, дякую всім за перегляд, скоро побачимось!